Вітаю вас, шановні глядачі «Політека онлайн». Мене звати Валерія Веденьова. Сьогодні у нас в гостях Юрій Гримчак, політик, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Вітаємо вас, пане Юрію. Доброго дня. Хочу одразу розпочати з такого серйозного запитання. Коли закінчиться війна? Наскільки вже є відчуття кінця, бо ми ще довго приречені жити в умовах військової агресії? З точки зору військової агресії, я думаю, що досить швидко закінчиться, десь там протягом року. А війна, як гібридна і складова, буде ще багато років. Ми нікуди не подінемо свого сусіда під назвою Росія. Вона таки буде нашим сусідом найближчі роки. Треба розуміти, що в тому чи іншому вигляді, скоріше за все, вже не військовими засобами, але буде війна. Але все ж таки, коли вже перестане литися кров на українських землях, на сході України? Знаєте, ми 300 років вже кров л'ється, а може і більше, на наших землях. На жаль, чомусь останні 300 років ми воюємо більшою частиною, там, ну, якщо не рахувати світових війн, то з Росією, тому що ми... Вони без нас, як вони вважають, існувати не можуть. А ми вважаємо, що ми без них зможемо існувати і краще, ніж з ними. Так що тут це... Все ж таки, чого нам очікувати на сході України? Що буде з Донбасом? Війна, мир, АТО буде продовжуватися. Що це буде? Закінчиться це тим, що Російська Федерація виведе свої війська. Ви в це вірите? Я вірю, я знаю. Так буде. Вони виведуть свої війська. Вони виведуть своїх інструкторів, заберуть частину там людей, і на цьому гаряча фаза війни на сході закінчиться. І почнеться теж не найлегший такий варіант, коли доведеться займатися реінтеграцією цих територій і людей, які там залишалися під окупацією, поверненням людей, які виїхали звідти. Спробувати знаходити спільну мову з тими, хто останні там 3 роки під тотальною пропагандою знаходився. Багато чого доведеться робити. Відновлювати інфраструктуру, запобігати екологічним викликам, екологічній катастрофі. Там багато чого. Будемо займатися. Ви готові вже до цього? Але ми про це поговоримо трошки пізніше. От ви кажете, що Путін просто візьме, все згорне і піде. Тобто це так легко звучить, просто от навіщо йому це? Ну, от дивіться. Він вже стільки там ресурсів загубив і просто візьме, розвернеться і піде з українського Донбасу. Розумієте, російська, радянська армія пішла зі Східної Європи, фактично, як тоді казали, трохи не в один день, ну там досить швидко піднялася і поїхала. Причому поїхала навіть в ті міста, де не було місць, ну, можливості, і виводили в чисте поле війська. Теж було. Чому? Тому що вартість перебування окупаційних військ в Східній Європі стала неподйомною для Радянського Союзу. На сьогоднішній день от вже пішли повідомлення, що на наступний рік окремі території, там, окремі райони Донецької і Луганських областей, так зване ОРДЛО, не буде більше фінансуватися із Російської Федерації з 1 січня. Тобто самі-самі. Ну, вони себе там, по-моєму, на 15% більш-менш отримували. Це перше. Тому я думаю, що вони підуть, росіяни. Їм просто не залишиться іншого виходу. Причому я би вам звернув увагу зараз на те, що останні декілька там, вже місяців-два фактично на перші полоси і на перший план виходить Крим. Сьогодні розмова вже йде про Крим, про повернення Криму, про... Як це буде відбуватися, за яким алгоритмом? Так що я думаю, що... Де такі розмови йдуть, як буде Крим повертатися до України? Ну, це йдеться розмови на міжнародних майданчиках, де йдеться розмова. Якщо ви не... І у нас же, навіть у нас, Крим, який ще там 3 місяці тому, 4 місяці тому, ну, був десь там на другому плані, сьогодні фактично виходить на перший. Тобто враження от таке, це враження, чесно, що по Донецькій і Луганській областях все вирішено.
там принципы, ну, тобто принципове рішення прийнято. Росія піде, ми зайдемо і далі те, що я розповідав. А от по Криму зараз якраз і ведуться найголовніші дискусії. А щодо тих людей, які там знаходяться, припустимо, що дійсно Росія піде. Але ж Захарченко і решта, вони ж там можуть залишитися. Тим більше нещодавно, якщо ви чули, Захарченко заявив про побудову Малоросії. Наскільки він залежить дійсно від Путіна? Після того поїхав до кураторів, йому знову дали по голові. Він вийшов і сказав, що ні, ми не будемо цього робити. Це не має особливого значення, хоча ідея так званої Малорусі, це була ідея не Захарченка, у нього мозгів на це не вистачає, це була ідея, так би мовити, окремих, там, ну так скажемо, оточення і деяких блогерів російських. А оточення Захарченка, розуміючи, що скоро піде Росія, і їм треба буде якимось чином вирішувати свою подальшу долю. А доля там досить проста. Або покататися на ліфті, або виїхати десь там, ну, в умовному Ростові, сидіти і чекати, коли тебе видадуть в Україні. А видадуть, хлопці, можете навіть не перейматися, якщо навіть цього Хонекера видали Німеччини, то вас там здадуть, як тільки влада поміняється в Російській Федерації, причому швидше, ніж ви про це можете мріяти. І, або третій варіант, який вони саме для цього була спроба Малоросії, це спробувати власними силами якимось чином закріпитися на цих територіях, які вони сьогодні контролюють за допомогою російської армії. Ну, тобто такий собі Афганістан на Джебули після того, як пішли радянські війська. Я так розумію, що сама ця ідея проговорювалась без погодження з Кремлем, і тому цю ідею спробували вбити тут же. Тому що фактично це, і це зрозуміли всі, що ідея створення Малоросії – це вихід Росії з Мінського процесу. Вихід Росії з Мінського процесу – це автоматичне посилення санкцій. І тому вони тут же це все зупинили. Тому, про що розповідає Захарченка, сьогодні вже взагалі не має жодного значення. Він ніхто, він прокладка, яка, через яку, знаєте, така фасадна прокладка для того, щоб складалося враження, що там є якийсь режим місцевий. Хоча всі розуміють, що там всім заправляє Росія. Але наскільки дійсно можна порівнювати Афганістан і радянські війська, сьогоднішню ситуацію, яка відбувається в Україні на Сході? Тоді мова не йшлася про розпад Радянського Союзу? Ні, правда, після рівно через 2 роки Радянський Союз своє існування припинив після того, як Радянський Союз пішов з Афганістану. Як, наприклад, якщо Путін піде, як ви говорите, так легко з Донбасу українського, то як він же ж буде думати, у нього вибори там в 2018 році? Як... Хто вам сказав, що Путін буде приймати в них участь? Я ще раз кажу, на сьогоднішній день ситуація складається таким чином, є такий російський вислів «сіла віщей». Тобто, коли велика кількість різних, начебто не пов'язаних між собою подій, приводять все одно до якогось результату. Сьогодні сила віщей веде до того, що Росія піде зі сходу України, піде досить швидко, кидаючи озброєння, людей. І от у мене таке враження, що ті війська, які сьогодні накопичені частково, бо, ну, не можна сказати, що їх там вже так багато, але вони там сьогодні розташовані на кордоні, який ми сьогодні не контролюємо між Росією і Україною, це війська здебільшого для того, щоб зупиняти ті можливі прориви з території ОРДЛО в Росію, тих, ну, фактично обдурених оцих найманців, які зрозуміли, що завтра тут з'явиться Збройні сили України, Національна гвардія, і спробують зі зброєю в руках піти в Росію. Так. А як ви гадаєте, якщо все ж таки це все не відбудеться? Ну, тобто, я зрозуміла, що відсотків на 90, да, ви впевнені, що так воно буде, але чи маєте ви план Б, якщо Путін таки не піде? Ну, ми не знаємо, як воно може бути. Ми можемо зараз уявляти, аналізувати, раптом він не піде, а раптом він розгорне повномасштабну війну.
Ні, це виключити. Раптом буде агресія, знову ж таки, може восени, такі також так. Думки є, що може значить, розвернутися. Я вам скажу, непередбачуваність нинішньої російської влади – це один з найнеприємніших сюрпризів сьогодення. Розуміти, що вони хочуть, навіщо вони це роблять, досить тяжко. Навіть якщо ти ставиш себе на їх місце, і там найменша кількість розуму, воно підказує, чого не робити. Але у них своя логіка, вона виходить з того, що вони вважають, що вони імперія, вони захищають чудові руські міри, ну, подібне. Чи можна виключати широкомасштабне вторгнення? Ну, виключати не можна, але я вже казав про це, зараз повторюся. За останні 3 роки в Україні створено 16 нових бригад Збройних сил України, які на сьогоднішній день повністю забезпечують охорону нашої незалежності. І тому на сьогоднішній день, чи можуть вони спробувати? Можуть. Чи зможуть вони добитися успіхів? Навряд чи. Наскільки загрозою для України є навчання російських військових на кордоні з Білоруссю? Для того, спочатку дещо з оточуючого світу. В Балтійське море зайшла ескадра НАТО, яка буде знаходитись в Балтійському морі весь час навчання. В Балтійських державах розгорнуті додаткові частини армії Сполучених Штатів, в тому числі авіаційна підтримка. В Польщі, як ми знаємо, розташовані Збройні сили НАТО додаткові, в першу чергу, Сполучених Штатів. Під час проведення навчань в Білорусі, в Україні будуть проходити спільні з НАТО навчання, в якому приймуть участь декілька тисяч військовослужбовців Сполучених Штатів і інших країн НАТО. Чи може це якимось чином загрожувати Україні? Теоретично, так. Да. Фактично, на сьогоднішній день по різних там джерелах в навчаннях буде приймати участь від 3 до 15 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Чи може ці кількість військ щось зробити? Там, ну, теоретично можливо, практично. Я нагадаю, 16 нових бригад, оснащених, озброєних, плюс 260 тисяч резервістів. Ну, це просто, ви вважаєте, військові навчання, дійсно, чи, можливо, якась... Ні, це спроба таки... пограти на нервах і наших, особливо восени. Бо на сьогоднішній день, ну, з тої інформації, що я маю, фактично, розуміючи, що в наступному році вони підуть, то треба якимось чином дестабілізувати все ж таки ситуацію в Україні. Довести, що Україна як держава не має права на існування. Тому вони спробують, можливо, загострення, саме загострення, не широкомасштабне вторгнення на сході України, на лінії розмежування. Варіант можливий, можливий, наскільки мені відомо, і розвідка, і Генеральний штаб, і військове командування про це в курсі і готове. Чи можливі варіанти розкачування України всередині країни? Так, це теж можливо. Є досить... Значна кількість наших опозиціонерів, знаєте, нинішня опозиція – це така, знаєте собі, у нас опозиція не вдах. Чому не вдах? Тому що майже всі лідери цієї опозиції або мали можливість зайняти якісь посади і змінити країну, або займали і неодноразово ці високі посади в країні, і нічого не змогли змінити. Але вони спробують зараз так... покачати ситуацію. Це можливий варіант всередині країни. Чи є загроза? Ну, теоретично так, але сказати, що вона настільки велика, я би не сказав. І тому, от, в тому числі, створити напруження, причому не тільки на нашому кордоні, а взагалі в європейському театрі. Да? Тому що сьогодні і Балтійські країни, ну, вони мають тривогу, що там будуть захоплені, бо вони невеликі і по чисельності, і армії, і населення. Європа не дуже переживає. Тобто на сьогоднішній день, наскільки я розумію, за цими навчаннями вже зараз, коли ще вони не почалися, на Білорусі дивляться всі, хто повинен дивитися, і готуються всі, хто повинен готуватися. А як ви гадаєте, білоруси і Лукашенко готуються до чогось?
Вони розуміють, що це також може бути загроза для них? Ну, розумієте, в чому справа. Ну, все можливо, знову ж таки. Да? Але на сьогоднішній день, маючи такі, і таку історію, і такі санкції, і такі спробувати анексувати Білорусі, ну, теоретично можливо. Але як, ну, з точки зору, а навіщо? Ну, от просто, от навіщо? Ну, в принципі, такі самі питання задавали про Донбас і Крим. Але сьогодні треба розуміти, що спроба захопити, анексувати, да, Білорусію, це вже не, навіть не ті санкції, які сьогодні там надзвичайно сурові. Це повністю ізоляція від всього світу, фактичний розпад економіки Російської Федерації. І за великим рахунком сама Російська Федерація зникне з карти, політичної карти світу. Все. Тобто я так вас слухаю, розумію, що ви все бачите в якомусь вже такому позитивному світі. Ви вважаєте, що Путіна вже таки додавили, і він вже не має свою силу, ту, яка в нього, ну, була, я... і він вже просто розплющений цими санкціями. Да? Ні, ну він ще санкції за великим рахунком ще нікого не плющили, вони тільки почалися. Ще нічого не жодної санкції, ще їх просто. Але ж він розуміє, Путін, я маю на увазі, ну, наслідки їх. Я думаю, що до кінця навіть він не розуміє, що це. Щоб ви розуміли, там же санкції, будь-яка спроба співпрацювати з Російською Федерацією, це санкції проти тих компаній, які з неї співпрацюють. Заборонене постачання зброї, технології і так далі, і так далі. 180 днів дали і Конгрес, Сполучені Штати, і Президент для того, щоб виявити все оточення Путіна, де ховають гроші, власність і все інше. Причому це через 180 днів ці доповідь повинна в Конгрес зайти, і тоді будуть прийматися рішення, що робити з цими хлопцями, з їхньою власністю, грошима. Але не тільки з цими хлопцями, але з оточенням цих хлопців і так далі. Тобто, якщо ми розуміємо, що сьогодні світ глобальний і все відстежується, у них головні санкції і наслідки ще попереду. Через 180 днів. Який законопроєкт може бути розглянутий вже от восени у Верховній Раді України щодо реінтеграції Донбасу? Тому що цей законопроєкт, він якийсь, про нього всі говорять, але так і не зрозуміло. Я не говорю. Що там мається на увазі? Я маю на увазі ЗМІ, експерти, ми постійно про це чуємо. Я, мабуть, не експерт, чесно. Ви бачили цей документ? А його ніхто не бачив. Такого законопроєкту ще немає. Те, що бачили, називалось концепцією. Угу. І ця концепція одна з концепцій. Те, що я можу сказати, що чесно, там не буде слова Донбас. А що там буде за слово? Окремі райони Донецької і Луганської області. Тому що Донбас – це географічна назва. І за великим рахунком є Центральний Донбас, Західний Донбас і Східний Донбас. І якщо ми не збираємося реінтегрувати в склад України поки що Ростовську область, то Донбаса в законі не буде. Бо Східний Донбас – це Ростовська область. Ну це так, жарт. А за великим рахунком я вважаю, що цей законопроєкт, окрім всього іншого, буде вирішувати два питання. Перше. Сьогодні ланцюжок управління Збройними силами, він трохи, ну, задовгий, я би так сказав. Тому що у нас антитерористична операція, яка підрозуміє, згідно нашого законодавства, який проводить штаб антитерористичної операції на чолі з першим заступником голови Служби безпеки України, який якраз цим командує. Хоча вже досить давно на лінію розмежування стоять Збройні сили України. І тому сьогодні керівництво через АТЦ, антитерористичний центр, воно трохи, ну, затягує прийняття рішень і, ну, не дає змоги більш ефективно керувати військами. Тому, можливо, буде створений окремий штаб, який буде, саме буде займатися керівництвом от військової операції. Це перше. А друге – це те, що буде прописано досить детально саме в законі, як ми будемо жити на тих територіях, які сьогодні Україна не контролює. А щодо проведення виборів? Вибори будуть на проведені обов'язково, наші європейські партнери, надзвичайний термін, швидко, як тільки ми забезпечимо безпеку на цих територіях. Угу. Ще хотіла поговорити з вами про Крим. На сьогоднішній день багато людей там відпочиває в період літніх відпусток.
Наскільки багато це може ви скажете? Чи маєте ви статистику? Ну, дивіться, за статистика за 13 рік територію Криму відвідало 6,5 мільйонів туристів. 13 рік. Із них біля 4 мільйонів було з України. Десь там 2,5 – це Росія і інше. Тобто все ж таки більше українські громадяни їхали відпочивати в Крим. Їздили в 13-му, да. А як ви гадаєте, це… А сьогодні, в цьому році, вони очікують десь біля 2,5 мільйонів. Більша частина з цих людей є громадяни Російської Федерації, подавляюча більшість. Причому це так звані бюджетники, там санаторії і все інше. Це продаються путівки через там підприємства, да, і засоби, і органи масової, господи, і органи влади. І туди їдуть люди, які, ну, дешева відпочинка, де там профсоюз оплачує більшу частину цього. І тому на сьогоднішній день кількість відпочиваючих з України є. Хоча, ну, з точки зору от мене, наприклад, я не можу собі уявити, що там можна робити і як можна відпочивати. Знаєте, це так, от, якщо так відволіктися на битовий рівень, да? Це у тебе вкрали квартиру, але інколи тебе пускають відпочити, там, знаєте, поспати, там, душ прийняти. Оце саме ситуація для громадянин України. Їхати в Крим сьогодні відпочивати, ну, це користуватися тим, що у тебе вкрали. Але є такі громадяни України, і є. Держава ніяк не карає таких людей. Як ви гадаєте, може треба щось запровадити все ж таки? У нас є тут, знаєте, можна щось запровадити, це у нас найлегше. Тут треба розуміння з тих людей, які їздять в Крим. У нас є громадяни України, у яких родичі там живуть. У нас є кримські татари, для яких це батьківщина. Тобто ми можемо, повинні якимось чином там, я не знаю, карати тих, хто їздить туди. Ні, не можемо, тому що це наші громадяни. І за адміністративним кордоном в Криму там теж наші громадяни. І тут досить така неприємна штука. Ну, цим от користуються окремі, ну, вибачте, не знаю, як їх назвати, які їздять туди на відпочинок. Але більша частина тих людей, які їздять туди, це люди, у яких там власність, родичі. Кримські татари частково їздять до родичів і тому подібне. Ви заступник міністра окупованих територій. Крим є окупованою територією. Ну, вже немає якоїсь статистики, як от в цьому показників цього року, скільки людей там відпочило, що там відбувається, яка ситуація, українці, росіяни, хто слухайте, там ще? Ну, ми можемо сказати, скільки людей перетнуло от так званий адміністративний кордон між Кримом і Україна. Десь біля 300 тисяч. А з якою метою люди їдуть? Ну, вибачте, це ми не можемо їх, ну, допитувати. Коли вже ми зможемо повернути Крим і яка стратегія щодо його повернення? Крим повернеться досить в історичному розумінні, але з ним буде трошечки тяжче, ніж з Донбасом. Тяжче чому? Тому що він... Росіяни спробували прописати Крим в своїх законах і Конституції. І це додаткові моменти для них. Але з точки зору всіх міжнародних законів, ця територія належить Україні, і вони все одно звідти підуть. Як швидко? Ну, це буде залежати від того, як швидко, як добре ми будемо розвиватися, і від того, як швидко Росія буде втрачати внутрішній потенціал. Тобто я роблю висновок, що головний меседж нашої розмови в тому, що Путін сам піде і зі сходу України, і з Криму також, і ми я вже будемо сказав, потім, так, коли він Російська піде. Федерація піде і звідти, і звідти. Дякую вам, що знайшли. А Путін – це так, тимчасовий керівник. Пройде. Дякую вам за ваш прогноз. Дякую, що знайшли час, завітали до нас. Всім вам хочу нагадати, що сьогодні гостем «Політика онлайн» був Юрій Гримчак, народний депутат України 6-го скликання, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та переміщених осіб. Дякую, що були з нами. До зустрічі на «Політика онлайн».